Мої вітання усім глядачам 12-го інформаційного. Маємо ефір наживо у цій студії і будемо говорити про літній відпочинок, який ще триває, і про те, як діти мають, знаєте, бути в безпеці в цей період, де небезпека може ховатися в інтернеті, в родинах, на вулиці, біля баз і зон відпочинку. Про це не тільки маємо нагоду розпитати у експертки у нашій студії. Це Інна Остапович, вона начальниця сектору ювенальної превенції Головного управління Нацполіції Волині. Мої вітання вам, пані Інна. Доброго дня. Недарма сказала про безпеку дітей в цей період. От літа, наскільки дійсно саме в цей час, от три таких літніх місяці, а плюс тут ще співпав воєнний стан, все ж таки ви, як то кажуть, так тримаєте руку на пульсі і стежите за тим, де діти, що вони роблять, і як потрібно їм розповідати про небезпеку, яка може ховатися будь-де? Ну, насправді небезпека будь-де може бути для наших дітей, але зараз такі особливі умови, тому що в нашій державі відбуваються військові дії, в нас війна, і тому і ще плюс літо – це діти, відпочинок, вода, повітря свіже, і більше діти гуляють на вулиці, більше діти проводять часу, там, наприклад, ну, в якихось там відпочивальних закладах, але на сьогоднішній день в нас не єдиний відпочивальний заклад не працює в нашій області, тому діти більше проводять вдома. Тобто таборів дома. Немає? Таборів немає, за місцем проживання, звичайно, це і вони на велосипедах катаються по проїжджих частинах. Дуже цього року багато дітей під час відпочинку, з початку літа, потрапили в дорожньо-транспортні пригоди, навіть з летальними випадками. Це на велосипедах діти катаються, ну, в невстановлених місцях, недозволених, катаються разом і на мотоциклах без шоломів. Скутери. І так само скутери, да, це дуже велика небезпека, тому батьки повинні оці елементарні правила, з якого віку можна, наприклад, водити скутер, та? Як правильно їздити на велосипеді. Оці всі заходи і методи повинні дотримуватись діти і, відповідно, батьки. Батьки повинні вчити елементарних правил захисту себе в цьому ж середовищі своїх же дітей, щоб діти вміли себе самі захистити. А що це означає? Значить, правильно переходити дорогу, так? Наприклад, вчасно повертатися додому, так? Не спілкуватися на вулиці з невідомими особами. Якщо, наприклад, десь в телефоні якась там невідома особа пише, наприклад, погрожувальні якісь повідомлення, повідомити це батькам, не закриватися в собі, не боятися. Тобто батьки повинні дітям доносити оці самі ази небезпечної поведінки, щоб дитина могла в будь-який момент себе захистити. От ви знаєте, от ви сказали про вулиці і про незнайомих людей. До речі, саме зараз в період війни дуже вкрай важливо, ми всі говоримо сьогодні про таке слово, яке з'явилося, диверсант і колаборант. Ось цей, знаєте, момент важливий. Ви правильно сказали, взагалі зі незнайомцями не спілкуватися. Не тільки в мережі, правильно? А будь-де. Звичайно, і вживу, і офлайн, і онлайн. Тому що, ну, може підійти люба особа. Зараз, що є зараз, от, з приводу цього, знаєте, навіть ви дивитеся з внутрішньої сторони, ось є якісь такі посили, що треба бути уважними. Як давайте змоделюємо ситуацію. Наприклад, дитина пішла гуляти з песиком, так? Підходить незнайома жінка. Ну, яка гарний в тебе песика, як його звати? Бере дитину за руку, заводить, наприклад, в якийсь глухий кут або якесь темне місце і може пограбувати дитину. Забрати сережки, наприклад, чи забрати мобільний телефон, ну, це так. А може і викрасти саму дитину. Тобто, ну, такі от елементарні моделювання ситуації, де не потрібно спілкуватися із невідомими особами. Може, наприклад, чимось пригостити незрозуміло яким, дитина може, ну, можливо, я це застрашно говорю, але втратити свідомість і теж може бути викрадення дитини. Або якісь наркотичні засоби запропонувати. Звичайно. Або, наприклад, ну, підійде якась доросла особа, і діти там в дворі граються, і буде розпитувати, коли твоя мама приходить з роботи, в якій ти квартирі живеш, а коли твоя мама, наприклад, іде на роботу. Це теж, ну, така інформація для злочинця досить хороша, для того, щоб вчасно можна буде пограбувати квартиру. Тому от, оці от моменти батьки повинні наголошувати, яку інформацію можна розповідати, яку не можна розповідати. А взагалі дітям не можна ніякої інформації розповідати про своїх батьків, про себе, про місце проживання, про паспортні дані, про місце навчання, і про місце роботи батьків, і про режим самих батьків, і хто куди, в які там місця може від'їхати під час літнього відпочинку, наприклад, чи під час відпустки. В яку, до речі, який вік потрапляє в зону ризику? Як ви думаєте, що стосується і хлопців, і дівчат? Тому що от навіть, от, коли ви говорите про прогулянки з песиком, це вже старші дівчата, такого старшого віку, які можуть там в інтернеті листуватися. Як ви думаєте? Ну, це, напевно, вже в 14 років, як для мене, діти вже більш свідоміші, вони вже розуміють, що може бути небезпека. А до? Ось, ну, вони більш відкриті діти, 10 років,
8-10 років, 11 – це такі діти, які відкриті, які вони довіряють всім, які бачать в кожній дорослій особі свого захисника, і вони можуть всю інформацію розповідати, яка може і нанести шкоду сім'ї. Ви сказали про те, що батьки мають одразу, як то кажуть, реагувати. Знаєте, ну насправді, щоб і батьки не реагували з тих пустощів, які можуть виникати просто так, знаєте, дитина десь там собі щось придумає чи пожартує. Коли треба бити на сполох і дзвонити вже безпосередньо до поліції, як ви думаєте? Бо ж може просто, знаєте, хтось поцікавитися і вже це може бути сигналом, що батьки вже будуть бити тривогу. Як ви думаєте? Ну, звичайно, що з дитиною потрібно вести довірливі стосунки, довірливі розмови. Ну, мама з татом вже повинні, якби, ну, вони мають якби знати, коли дитина видумує, да? А коли, наприклад, є правда. Ну, звичайно, якщо дитина розповідає про якусь подію, мама з татом можуть про це запитати в її друзів, так, з якими вони в цей момент відпочивали, чи є підтвердження, в який момент, які там відпочивали вони, чи гралися, наприклад, десь там в дворі. Звичайно, це можна і перевірити, і в дорослих осіб запитатися, що там мої там діти там відпочивали, там мій там Артемко, а от така ситуація, чи справді під'їжджала в той момент якась машина. Можна і звернутися за консультацією до ювенальних поліцейських. Можна і, звичайно, ну, задля своєї безпеки набирати на 102. Людина має повне право, згідно Конституції України, звернутися до поліції за захистом. Дивіться, є ще гірші, як то кажуть, моменти, коли можуть бути тривожні сигнали, що стосуються насилля дітей і розбещення неповнолітніх. І тут, знаєте, треба бути вкрай таким обачним саме батькам, не пропустити цей момент і мати дуже на довірі свою дитину навпроти, щоб вона могла відкритися. Чи є такі прецеденти от в вашій роботі саме зараз, в цей період? Ну, при великий жаль, є такі прецеденти. Про це дуже важко говорити і трошки якось так і неприємно, тому що коли в сім'ї відбувається розпещення доньки там відчимом або батьком рідним, ну це неприпустимо. Взагалі це порушені всі норми і поведінки, і життя. Діти повинні розуміти, що в них є свій простір, що в них є право, право на доторканність, що ніхто не має права доторкатись до їхнього тіла, що це їхня власність, їхнє особисте тіло. І, ну, звичайно, що тут можна цілу, скажімо так, тему цьому присвятити, цій темі розбещення неповнолітніх. Мами повинні з дітьми уже, я недавно, до речі, в молодіжному центрі, в нас минулий четвер була зустріч, і дівчинка 11 років, в нас була розмова про кавалерів, вона мені розповідала про своїх кавалерів, ну і вже відповідно дійшло до того, що може призвести, коли відбуваються стосунки, статеві там відносини між хлопчиком і дівчинкою, що це може призвести. І мені задала дівчинка запитання, а з якого віку може уже мама спілкуватися з своєю донькою про статеве виховання, так, в сім'ї. Ну, психолог порадила, що з 8-річного віку. Тобто у 8 років дівчинка вже починає вивчати своє тіло. І, відповідно, вже з того моменту можна на ляльках показувати, можна розказувати, як це відбувається, ну, ці всі відносини між чоловіком і жінкою. Тобто тоді дитина вже починає пізнавати своє тіло, там, доторкатися до свого тіла. Там, і розуміти. Да, і розуміти, да, це все. Угу. Тому це статеве виховання в сім'ї. Воно повинно бути, ну, одним, скажімо так, і на першому місці. Дуже багато прецедентів, коли, наприклад, ну, відчими гвалтують своїх пачерок. Ось, дівчатка замовчують, не потрібно про це замовчити. Якщо ви навіть боїтеся про це мамі розповісти, і, можливо, десь якась недовіра до мами, звертайтеся, ну, в службу справа дітей місцево, чи, наприклад, до місцевого поліцейського, чи до поліцейського офіцера громади, чи до дільничного офіцера поліції, до ювенального поліцейського. Найчастіше це буває в селах чи в містах, ось ці історії, які трапляються. Бо ви знаєте, коли це село, то мені здається, що тут діти будуть боятися знайти цього офіцера громади, бо його всі знають і він всіх знає. Ну, так, розумієте, ну, як правило, в сільській місцевості люди чомусь бояться розголосу, тому що, можливо, десь і плітки якісь підуть, розумієте, десь якісь наговорювання, і тоді, відповідно, в сім'ях це все тримається всередині. Але це дуже негативно відображається далі на подальшому дорослому житті тієї ж дівчинки, тому що вона буде мамою, і як вона відобразиться, як вона відкладеться в її психіці, ніхто про це не знає. Тому мама повинна пам'ятати і дбати про її майбутнє.
як би надалі буде жити так в суспільстві з цією травмою, яка залишиться в неї всередині. Чи були притягнені до кримінальної відповідальності такі чоловіки, які ось займалися розбещенням неповнолітніх? Ну, звичайно, це... Якщо виявлено цей факт? Звичайно, що проводиться досудове розслідування, і воно досить довго, тому що дуже багато експертиз ось проводиться. Були в нас такі факти. Ну, ці факти, що цього року виявлені, вони ще поки проводяться досудове розслідування, встановлюються всі факти і обставини тих подій. Але, звичайно, що були такі моменти, що були засуджені до позбавлення волі. Дивіться, з приводу мережі і переписок в мережі, тут може бути, знаєте, насильство в плані булінгу такого, так, яке чиниться над дітьми, і треба бути дуже обачним. Взагалі може бути шахрайство, як теж один із методів впливу на дітей через соціальні мережі. От тут, тому що час наш небезмірний, мусимо наголосити ще й батькам з приводу цієї небезпеки в мережі, в інтернеті. Тут теж може бути сексуальне насильство над дітьми, коли просять скидати, можливо, якісь фотографії, показувати як себе. Як правило, діти шукають в тих же гаджетах ігри, які шукають, потім їм соцмережі так реєструються. Відповідно, під різними ніками незрозуміло, хто може до них попроситися в друзі. І так якби, ну, розумієте, що шахраї – це думки психологів. Вони можуть настільки в душу дитини влізти так, що вони можуть все тої дитини розпитати. Тому, відповідно, дитина повинна розуміти, що будь-яка чужа людина, яка тобі невідома, тобі не знайома, до тебе проситься в друзі соціальні мережі, ні в якому разі її не запрошувати і не приймати її запит. Це може бути як? Ну, от, наприклад, моделюємо ж таки ситуацію. Дівчинка при нічому стані, ведеться переписка. У мене сьогодні поганий там день, я отримала погану оцінку, мене мама насварила. Ну, давай я тобі там допоможу, я там твій товариш, чи там твоя товаришка, тобі можу там допомогти. А що б ти хотіла би? Ну, наприклад, я хочу там собі там купити якусь там іграшку, ну це так умовно. І, відповідно, пропонують дівчинці, а скинь, будь ласка, своє фото, ти можеш заробити, я тобі можу там пару гривень за це дати, скинь своє фото. Ну, спочатку, наприклад, фото обличчя. Потім попросять тебе фото, ну, роздягненої. І вже потім тим фотом починають якби і шантажувати, що там я там твоїх там батьків можу вбити, я там можу, наприклад, твою цю інформацію розповсюдити далі. Про це не потрібно мовчати. Навіть якщо десь і дитина попала в такий капкан, про це обов'язково потрібно в першу чергу розповісти батькам. І батьки повинні на це реагувати. У нас, до речі, був такий випадок, коли хлопчик, дівчинка 10 років, вона була зареєстрована в мережі. Да, до речі, тут ще повинно ще питання стояти, що бажано психологи пропонують якби реєструватися в соціальних мережах із 12-річного віку. Ось, до речі, хотіла запитати, коли акаунти мають право з'являтися в дітей в інстаграмі? Ну, згідно законодавства, такого ще немає розмежування, хоча ми над цим питанням працюємо. Але всі психологи радять дітям реєструватися в соціальних мережах з 12-річного віку. А що була ця історія, ви кажете, з дівчинкою, яка була 10 років? А це була історія, просто дівчинка була в соціальній мережі інстаграм, вона вела переписку з невідомою особою, і потім їй почали з'являтися чоловічі фото з чоловічого статевого органу. В той же час перебував тато, вони викликали поліцію, звичайно, там вже далі працювала кіберполіція. Які вже безпосередньо шукали цей акаунт і блокували його, так, і намагалися дослідити усі ці бумаги. Тобто, розумієте, така ситуація, тут ніби тату, обідній стіл, дитина сидить за телефоном, і тут, ну, в дитині з'являється така картинка у 12 років. Уявіть, навіть і в 10, коли цей вік ще настільки не сформований для сприйняття такої інформації. Так, да, звичайно, що і дуже багато є таких систем, де можна блокувати, батьківський контроль так само можна встановлювати і, відповідно, блокувати. Взагалі потрібно контролювати батьками. Якщо навіть ви і зареєстрували свою дитину в соціальній мережі, тато і мама повинні це все контролювати. І повинні оце саме оце налагодження довірливої таких відносин в сім'ї, це все залежить від батьків. Тому що коли навіть така гіперопіка, гіперконтроль може закрити самих дітей. Вони потім можуть закриватися в кімнаті своїй, розказувати, в мене є право на свій простір, ви не маєте права там, ну, там, до мене втручатися в моє особисте життя. Хоча діти повинні розуміти, що батьки до 18 років, згідно сімейного кодексу, несуть пряму відповідальність за їхнє життя і здоров'я. Тому, коли діти починають, ну, скажімо так, бойкотувати і казати, в мене є право,
Діти повинні розуміти і про відповідальність. Як часто в цей період літа, воєнного літа, діти самовільно покидали домівки? Тому що є ось і на вашій сторінці у Фейсбуці діти, яких нині розшукують безпосередньо. І чи вдається знайти тих, хто, знаєте, десь, можливо, посварився з батьками і пішов з дому? Знаєте, так. Да, з початку літа у нас пропало 32 дитини. Залишили місце проживання. Але майже більша половина із них – це ті діти, які нечасно повернулися додому. Ось, наприклад, там хлопчик, наприклад, був такий один випадок, коли хлопчик проводжав свою дівчину, так, і він мав, наприклад, повернутися, ну, батьки розрахували, що він має повернутися впродовж там півтори години, він повернувся впродовж 2,5 години, ще до того всього в нього виключився телефон. Звичайно, що батьки переживають за їхню небезпеку, тому що він їхав на велосипеді, він їхав уже в вечірню пору, ось, і він мав би повернутися до комендантської години, він затримався, і, відповідно, батьки вже зателефонували на лінію 102, але хлопчик вчасно повернувся, ось, да, поліцейські зреагували, його зустріли по дорозі додому. Ну, такі 32 дитини. Чи були випадки ті, які ще шукають досі? Є такі історії? Ні, всі діти повернуті, але, на жаль, із тих 32 на сьогоднішній день троє було поміщено в притулок. Да, службу справ дітей Волинської обласної. Тобто вони не повернулися додому, до своїх батьків? Ми їх знайшли, ми встановили їхнє місце проживання і через певні обставини для того, щоб з ними попрацював психолог, для того, щоб встановити додатково причини, чому ця дитина залишила місце проживання, тому що коли вже відповідно ювенальний поліцейський виїжджає навіть для підготовки тої доповіді керівництва НПО, звичайно, що вони, чи навіть і слідчо-оперативна група в першу чергу реагує. Вивчаємо самі умови проживання дитини. Можливо, дитина просто втікала з дому із-за того, що там складні життєві обставини, що батьки зловживають спиртними напоями, вдома брудно, не прибрано. Ну, звичайно, що ми дитину, ну, не можемо повернути в таке неблагополучне середовище. Дитину ми вилучаємо за згодою служби у справах дітей, поміщаємо в притулок, і тоді, відповідно, вже служба у справах дітей дає відповідний термін для ресоціалізації, для того, щоб сім'я прибрала в будинку, навела порядок, і щоб дитина могла повернутися в нормальне середовище. Чи зараз багато таких сімей, які, знаєте, нехтують такими правилами, можливо, знову ж таки, через втрату роботи під час воєнного стану, через, можливо, перебування когось у зоні бойових дій? Як ви дивитеся взагалі, знаєте, на таку, от я скажу так, умовно, температуру повітря, напруги серед от нині сімей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, чи то вже на межі складних? Ну, на превеликий жаль, вони є. Є випадки, що і зловживають батьки спиртними напоями. І ми їх притягуємо до відповідальності. Ну, звичайно, в першу чергу, ювенальну поліцейську – це не притягнути до відповідальності. Це роз'яснити, пояснити, встановити причину, чому саме так, ну, людина себе веде. Звичайно, коли… І запобігти. Так, да, запобігти, да. А коли вже, ну, не реагує на зауваження, тоді, звичайно, що і заходи впливу застосовуються. Це складається адміністративний протокол, і людина тоді вже сплачує штраф. Ну, ніхто не має бажання великого притягувати до відповідальності, що, звичайно, тут можна і превентивні заходи провести, і попередити це все. Але, як правило, є такі випадки, що притягуємо батьків до відповідальності і вилучаємо дітей. 6 дітей, да, було вилучено спочатку літа. Війни, так? Ні-ні-ні. Да, спочатку війни було вилучено 6 дітей. Це тих дітей, які повернулися із закладів, спеціальних закладів, із цілодобовим перебуванням. До сімей. Це стосується з інтернатів, так? З інтернатів, ну, коли вони повернулися до… У нас зараз до... немає інтернатів. У нас зараз, спеціалізовані заклади. Так, да, спеціальні, спеціалізовані заклади, ті, що були з нічним перебуванням. Тобто ми розуміємо, що від старту війни, від 24 числа, максимально намагалися дітей з цих спеціалізованих закладів віддати в родини або до опікунів, правильно, офіційних. То ювенальні поліцейські стежили за умовами перебування цих дітей, тому що решта поїхали за кордон, наскільки нам відомо. 93 дитини було евакуйовано службою справи дітей за кордон, цих діток, а решту дітей було повернуто батькам. Звичайно, що
Ну, так склалося обставини, що ми повинні були повертати цих дітей. Ось, але там був контроль зі службою разом у справах дітей, або поліцейські офіцери громади з представниками територіальних громад, тому що пряма відповідальність голови територіальної громади, пряма відповідальність за дітей, які в складних життєвих обставинах. Да. Ось, тому ми і надалі продовжуємо їх відвідувати, ці сім'ї, і надавати допомогу, тому що, можливо, десь і служба, чи центри, чи територіальні громади надають і продуктові набори. Можливо, це потрібно теж зробити, тому що ми ж не будемо ці сім'ї, які в складних життєвих обставинах, розглядати як правопорушників. Да? Ну, людини є ж різні обставини, що так ось склалося. Можливо, десь з роботою важко. А важко на сьогоднішній день, тому що і скорочення, і немає робочих. І на селі ж, яка робота, да, погодимося. Да, так. Яка ситуація з внутрішньо переміщеними особами? Чи тут контролюються місця їхнього перебування? Зокрема, є чимала кількість дітей, які живуть, наприклад, в гуртожитках, в якихось приміщеннях, які пристосовані до масового перебування якраз ВПО. Що тут? Працюємо і з цими сім'ями, і дітьми, і ну, в першу чергу це люди, які постраждали, ми не можемо їх розцінювати, як якісь вони там чи злочинці, чи ще будь-хто, не можна так, тому що це люди, які попали в біду. Вимушено. Вимушено так попали в біду, і перша черга це поліцейські, це допомогти цим людям. На початках війни, коли люди були сюди евакуйовані, внутрішньо переміщені, ми допомагали цим людям, надавали допомогу, ну, якби по потребам. Шукали волонтерів, шукали громадські організації. Ми собі зробили такий список компактних місць проживання внутрішньо переміщених осіб із дітьми. І вже мали список, і вже, наприклад, якщо це був садочок в Крупі, да, там дітки проживали, ми вже питали потреби дітей, одяг, взуття, продукти харчування, іграшки. По кожній дитині вивчали потребу, і тоді, відповідно, заїжджали, і вже цим дітям надавали допомогу. Ну, і дорослим теж надавали. Ось, проводили з ними заходи, і надалі проводимо ці заходи. І зустрічі проводили, і ігри проводили. Ну, по мірі можливості стараємося це робити і надалі. Що це за акція «Допоможемо разом» і чи має вона відповідно стосунок до цих дітей, які сьогодні вимушено на території нашого краю, і кожен може долучитися і, в принципі, навіть допомогти тим дітям, які сьогодні чогось вкрай потребують? А це на сьогоднішній день це проходить вже другий тур акції. Перший тур акції був це були діти, які потерпіли від воєнних дій в цьому році, що відбувалася війна. Ось, а другий тур це вже ми брали різних дітей. І, ну так ми розуміємо, що в нас дітей немає, да, потерпілих в наших областях від воєнних дій. Слава Богу, так ну. Не буду нічого говорити. Ось. А вже ми на цей раз брали діток, батьки, яких загинули, захищаючи нашу державу, нашу Україну, да, нашу батьківщину. В цій акції приймає 24 дитини участь. Вони знайшли всіх своїх дарувальників. Ось у нас вже ці подарунки знаходяться в нас в секторі регіональної превенції. Вже частину ми передали на Володимир-Волинськ, частину на Коваль. Ось вже ми ювенали вже будуть роздавати ці подаруночки. Це фактично мрія дітей в їхніх записках, яку здійснили і небайдужі люди. Так, да. Там були різні і канцелярії, і засоби гігієни, і футболки. І продукти харчування, і діти просили нову постіль, нову білизну. І, до речі, долучилася до цієї акції наша профспілка тестованих працівників поліції, Національної поліції України. Да. Теж вони троє діток взяли під свій супровід. Ну, наша область своїх дарувальників знайшла, наші дітки. Це як тому, Миколая да. Серед літа. Так, да, хай вони чекають своїх подарунків, своїх сюрпризів. Це кожна... після 15-го чи коли? Ми хочемо до 15-го встигнути, ми вже стартанули роздавати подарунки. Ми маємо це все встигнути до 15-го. Не встигнемо до 15-го, ну, продовжимо після 15-го. Але вернуло, що наша кожна дитина Волинська знайшла свого дарувальника, тому нехай чекають сюрпризів, не чекають гостину ювенальних поліцейських з їхніми подарунками. Ви знаєте, всі готуються до наступного навчального року, 2022-2023 років, і ось там в школах є такий сюрприз для всіх школярів з боку поліції, ювенальних поліцейських. Що це за такий вихователь, який зможе з'явитися як додаткова посада, людина, яка буде працювати на території закладу навчального? Так, минулого року стартував проєкт «Вихователь безпеки». Це якби пілотний проєкт.
В нашій області на сьогоднішній день прийняла участь, ми вже підписали меморандум 7 липня. Це Івана Купала, дане свято, дане Івана Купала. Ми підписали цей меморандум з Луцькою міською територіальною громадою. У нас приймають участь два навчальних заклади. Княгинівський навчальний заклад – це міського підпорядкування, і другий навчальний заклад – обласного підпорядкування. Це якби спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі. Це посадова особа, яка буде вивчати проблеми в освітньому середовищі, серед учнів, яка буде навчати, наприклад, новим змінам в законодавстві вчителів, яка, наприклад, буде виявляти предмети якоїсь там небезпеки навколо навчальних закладів і буде повідомляти Державну службу надзвичайних ситуацій, яка, можливо, буде виявляти булінг для того, щоб не прикривався, не замовчувався в навчальному закладі, буде повідомляти ювенального поліцейського. Це, тобто, особа, яка буде здійснювати безпеку школярів в навчальному закладі. Це якби зараз пілотний проєкт. Тільки по двох навчальних закладах. Так, поки так. Що. Але після зустрічі, в нас була зустріч в режимі Zoom із представниками освіти з територіальних громад. На сьогоднішній день нас зголосилося ще 3 територіальні громади. Я вже з ними пропрацьовую це питання, які хочуть працювати теж в цьому проєкті, хочуть приймати участь цього вихователя безпеки. Це на сьогоднішній день просто посадова особа, на яку буде покладено ці обов'язки. Вони пройдуть додаткове навчання за кошти Міністерства внутрішніх справ і, відповідно, вже будуть працювати в цих двох навчальних закладах. Звичайно, там є вимоги до цього вихователя безпеки. Це має бути цивільна особа не менше 21 року, яка не притягувалася за насильство сім'ї, за булінг в навчальному закладі, тобто яка має позитивні характеристики. Ну, звичайно, ми надіємося, що цей вихователь безпеки гарно запрацює в наших західних областях. Ось, і відповідно надіємося, що це буде надалі класифікатор, що це в нас буде нова професія. І навіть пошириться на всі навчальні заклади, так, погодьтеся. Да. Ви знаєте, на сам кінець, ця людина, вихователь безпеки, як сказала Інна Остапович, має шукати небезпечні предмети навколо навчальних закладів. На сам кінець, з приводу небезпечних предметів, ось навіть сьогодні, я знаю, що ДСНСники на одному із полігонів підривали ще міни з часів Другої світової війни, тобто ще досі вони є. І ви знаєте, все ж таки, війна наскільки довго, так, давно завершилася, але досі є небезпека. Навіть того періоду, не говорячи вже про нинішнє прикордоння. Що би ви сказали на сам кінець? І батькам бути уважними, обачними, дітям про відвідування лісів і заборонених місць, і полігонів, і всього решта? Звичайно, дотримуватись рекомендацій поліції, дотримуватись рекомендацій органів місцевого самоврядування, дотримуватись рекомендацій Державної служби надзвичайної ситуації. Якщо проходить інформація про те, що заборонено ходити в ліс, збирати гриби, ягоди, дотримуйтесь цих рекомендацій, тому що є небезпека. Звичайно, батьки повинні наголошувати дітям, щоб діти не брали невідомі, незнайомі предмети, які знаходяться на вулиці. Не підбирали пакети, не підбирали якісь там банки з соком, якісь там яскраві предмети. Тому що ці всі предмети можуть нести небезпеку. Там може бути якийсь пристрій, який може здетонувати і зробити з дитини каліку. Навіть іграшки, правильно? Навіть іграшки, звичайно. Там говорили безпосередньо тобто зараз. Все, що, да, повинні батьки вчити, все, що чуже, що не твоє, то, що не було твоє, не потрібно це чіпати. Воно лежить, значить воно чиєсь, воно знайде свого господаря. Але не потрібно цього чіпати, воно не твоє. Ви знаєте, ще один момент на сам кінець. Знаємо, що все ж таки люди масово не кинулися відпочивати. Це стосується і Шацьких озер, зважаючи на небезпеку і прикордоння. На воді ми будемо мати трішки безпечний період відпочинку дітей. Як ви думаєте, цей період літа? Ну, ви знаєте, не можна прогнозувати, чи він буде безпечний, чи він буде небезпечний. Все залежить від того, як будуть батьки зі своїми дітьми спостерігати під час відпочинку на водоймах. Не обов'язково на світі з'їхати, правда? Да, можна тому, і біля хати. Тому що, да, можна і біля будинку. Тим більше батьки повинні, вони знають, що їхні діти – це хвилина, це секунда часу, і дитина просто може десь пропасти з поля зору. Були такі випадки, як минулого року, дуже багато дітей, на жаль, топилися на копанках, які були викопані на присадибних ділянках. Був такий один випадок, він досить такий, дідусеві залишили внука,
доглядати внука, дідусь і бабуся пішли з внуком траву косити для домашніх тварин, для домашнього господарства. Ну, дідусь каже, ну хвилина, я не знаю. Я, поки я каже, дійшов туди, дивлюсь, внука немає, повертаюся, а він уже в копанці, яка була викопана на їхньому домашньому господарстві, обійсті. І дитини вже немає. Все ж таки, безпека – це головне сьогоднішнього ефіру, так, все ж таки, да. В руках батьків. Звичайно, в руках або батьків. Або тих, хто опікується дітьми. Ну, і ювенальних поліцейських. Наша інформація доведена до населення, до дітей, до вчителів, до цілого суспільства. Тому через засоби масової інформації ми звертаємося і до батьків не раз звертаємося. Ну, зрозуміло, що вони несуть відповідальність. Ну, не адміністративно, вони несуть відповідальність, як би вам сказати, фізичну відповідальність, тому що це їхні діти, і вони в першу чергу за них відповідають. І все, що вони закладуть своїм дітям, так і діти будуть далі жити в дорослому і в майбутньому житті. І так будуть виховувати своїх дітей вже так. В майбутніх поколіннях. Інна Остапович, начальниця сектору ювенальної превенції, головного управління Нацполіції в області, була гостем нашого ефіру. Я бажаю вам безпечного літа на сам кінець. Хай дякую воно буде взагалі Безпечним для і наших дітей. І миру нам. По той бік екрану усім бажаю. Не перемикайте 12-й інформаційний, будьте з нами. Аби знати більше, не забудьте зайти на наш YouTube-канал під назвою «Новини 12», аби переглянути наші ефіри і знати більше. Бережіть себе.